Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан. Сьогодні хочу вам показати столик, на якому розтачуються і конінгуються блоки. Є два варіанти роботи для блоків. Перший – базіруватись від постелі, ставити фальшвал, приспособлювати все остальне. А другий варіант – це від століка і базіруватись по верхній плоскості, ну і також по циліндру обкатуватись. Для конінговки тут виставити його проще, на розточному все виставляється по індикатору. В общем, сьогодні показую сам столик. Зверху на самому столику дві планки, на яких ставиться блок, і планки зміщаються вліво-вправо. А вже наклон йде по ось цій шкалі. Тобто відпускається тут ручка, і ми вже тоді робимо наклон самого блока. Ну і точно такий самий зажим йде і з лівої сторони. Два зажима відпустили, тут солдатів підставили, виставили висоту, яку нам потрібно, і зажали. Сам столик за декілька місяців роботи дуже добре себе зарекомендував тим, що з ним дуже просто. Кинув блок, тут стоїть два стопора, один і другий. Тобто, що блок кинув і зараз його впер. А потім вже куди потрібно, туди його можна і підстукати. Прижими. Раз, два і точно такі самі два прижими з другої сторони. Тут насверлені отвори. Яким можна його прижати, але прижимати за них дуже незручно. Я просто зверху накидаю таку лапу з прижимом і прижимаю по діагоналі. Один тут, другий там. Для розточки столик показав себе прекрасно, ні вібрації, нічого немає. І коли ми розтачуємо циліндр обичного блоку рядного, що в нас йде конус максимум на длину 200 півсотки, потім він виводиться на конінгувальному, то на цьому столику нічого не змінилося, як було до півсотки, так і залишилось. Недоліком цього століка є пластмасові ручки, але якщо обережно з ними ставитись, на них нічого не кидати, вони вам прослужать і прослужать. Столик покрашений, такий цвіт, як би сказати, для роботи він приємний. Навіть відео знімаю, мені подобається картинка з цим століком. Краска сама не змивається. У нас при конінговці йде масло з керосином. Краску він не роз'їв. Ось в одному місці, це ми його поки везли, ми його поцарапали в процесі доставки. А так, все інше по красці, де царапнули, там і краски нема. Стопора, в які впирається блок, вони є і з лівої сторони, і з правої. З якої потрібно, з тої можете їх і поставити. Ось на цьому все, обзор столика закінчений. До нього йде 4 прижима в комплекті, стопора, 2 штучки і все, більше тут нічого немає. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте великі пальці вверх. Всім дякую за увагу.